Получается, голова живая, сидит в кабинете, уникает, выполняет своих обовестей. Или решает... В тюрьму! Не в тюрьму, просто я прозываю голову, пусть она вернется работать, коллег пусть работают. Если складывает предложение, пусть ставит голосование, найдет поддержку в зале, будем работать. Ну слушайте, ну здесь же не предупредила какая-то, понимаете? Нельзя держать зал заложником. Після двох спроб проголосувати за бюджет сесійну залу покинуло кілька депутатів. Вікторія Москвиненко оголосила 10-хвилинну перерву, яка тривала більше години. О 16:30 голова обласної ради Вікторія Москвиненко разом з головою обласної адміністрації Олександром Стадніком повернулися до сесійної зали. Вікторія Москвиненко оголосила, що сесія є неповноважною, немає кворуму. На місці тільки 32 депутати. Сьогодні не вистачає голосів на прийняття бюджету. Вікторія, я вам доповідаю, що у нас було засідання бюджетної комісії. Я хочу зачитати, щоб змінили за бюджетом і поставити голосування з пропозиціями нашими. І ми побачимо, поставили це чи ні, а потім вже будемо йти далі. Щоб розуміти, треба побачити. Ну, я вважаю, що необхідно приймати бюджет нормальні встановки. Я не хочу, щоб мене тиснули теж. Не хочу цей тиск, щоб відбувався. Тому зв'язку з тим, що сьогодні сесія неповноважна, нема кворуму в залі. Я прошу, будь ласка, відповідно до законодавства, вважати цю сесію закритою. Депутат Федір Барна заявив, що голова облради не вставила свою картку, щоб не продовжувати засідання. Ми не закриваємо сесію. Ви не маєте права, саме на вас. Дивіться, сесія планування була відкрита. В ній зроблена перерва. І сьогодні, якщо Москвиненко відмовляється вставити картку, будь 33-й продовжити роботу, то це не означає, що вона неповноважна. Просто голова уникає виконання своїх обов'язків. Просто уникає виконання своїх обов'язків. І маніпулює тим, що сесія неповноважна. Сесія повноважна, відкрита, і ніхто її скасувати не може. Станом на 20:30 голова обласної ради картку так і не вставила. В сесійній залі залишається частина депутатів. Світлана Кльосова, Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.